У студії Вікторія Ковцун, вітаю. Триває перекриття дороги державного значення Снятин-Городенка у селі Стецева. Учасники назвали протест безстроковим і вимагають ремонту вказаного відрізка дороги. На місці перебуває наш кореспондент Василь Скрипка. Васю, тобі слово. Акція протесту закінчилась зовсім нещодавно. Учасники акції перекрили дорогу у селі Стецева та не пропускали автомобілі, окрім медичних працівників та туристів з Польщі. Поруч зі мною знаходиться Юрій, учасник цієї акції протесту. Скажіть, будь ласка, які основні вимоги були у учасників акції протесту? В зв'язку з тим, що ще у лютому обіцяла нам влада, районна влада, капітальний ремонт цього участку державної дороги, і ці обіцянки по сьогодні вони не були виконані, народ просто буквально за декілька днів вирішив зібратися, і з 7 години ранку ми зібралися, і основними вимогами було це, власне, ремонт дороги. Уже не ямковий, а капітальний, тому що місцями просто неможливо проїхати. Тут нещодавно перебувала влада представників Снятинської районної державної адміністрації. Вони пообіцяли, що завтра із спеціальними автомобілями будуть виходити на ремонтні дороги, на ремонтні роботи. Та пообіцяли, що участки дороги 150 метрів на Городенку і до Городенки, тобто до Снятини, верніше, будуть ремонтувати. Якщо ні, то якщо не витримають, учасники знову вийдуть на акцію протесту. Вікторія. Дякуємо, Васю, а ми продовжуємо. Із травмою ніг, а також переломами ребер 87-річну жінку, що постраждала від обвалу балкону, доправили в обласну клінічну лікарню. Це відбулося сьогодні зранку в Івано-Франківську на Січових Стрільців 16 у дворі. Одна із жителів будинку Тетяна Стельмащук розповіла, що зверталася до влади неодноразово. Але зайнятися відновленням будинку ніхто не хоче. Управителем будинку виступає компанія «Балтія Сервіс». А оскільки будинок є архітектурною пам'яткою, то відповідальність за нього несе міська рада. У квітні були пана Марциньківа, нашого мера, нашого захисника, для того, щоб він нам допоміг у наших питаннях. Я просила взагалі особисто для того, щоб він нам допоміг зі сторони його дати дозвіл для забудівельника, для того, щоб він нам запропонував у своїх районах житло взамін на наше житло. Щоб ми звідси з'їхали, переїхали туди. А тут фасад. Я казала, для міста він можна цей фасад назад відбудувати, відтворити так, як він був. Будівля в австрійському стилі на вулиці Січових Стрільців 16 була збудована ще в 19 столітті. Останні ремонтні роботи з відновлення тут проводили в 2000 році. Більше інформації дивіться у наших наступних випусках новин. Сьогодні в Івано-Франківську відбувалась зустріч робочої групи щодо забудови біля 24-ї школи, що в мікрорайоні Пасічна, із жителями прилегли до цієї території будинків. Місцеві мешканці виступили проти забудови, бо на її місці хочуть бачити зелену зону. Та просили виділити забудовникам іншу земельну ділянку. Чи вдалося досягнути якогось компромісу – далі. Що ми досягли? Перше. Дане доручення управління земельних ресурсів спільно з архітектурою і спільно з представниками громадськості зайнятися пошуком альтернативної земельної ділянки, так, не меншої, не гіршої, як ви казали, там 48 тих сотиків, так, під будівництво. Друге, підготувати звернення на Кабінет міністрів, розглянути можливість відміни постанови Кабінету міністрів за 2016 рік. Так? Третє, ви просили, Тарас Іванович, значить, при поступленні документів на початок будівельних робіт вас буде проінформовано, так? Четверте. Зараз після наради спільно з забудовником ви виїжджаєте, дивитеся, що там є за парканом, чим вони там займаються. Четверте. Що ще? Якщо чесно, все ж таки вона була таки продуктивною. До чогось ми змогли договоритися, але не можу сказати, що була позитивною. Ми найбільше нас вражає те, що ми не можемо почути одобрення пошуку земельної ділянки. Ми перш за все наголошували на те, що ми би хотіли, би виділили для працівників СБУ іншу земельну ділянку. На даний момент кажуть, що немає, будуть вступати в пошуки і, можливо, якраз нас почують. Нагадаю, 18 червня в актовій залі 24-ї школи мешканці мікрорайону Пасічна зустрілися з представниками будівельної фірми «Вертикаль».
Люди просили фірму-забудовника залишити їм зелену зону поблизу їхніх будинків. З таким проханням вони прийшли на сесію міської ради, на якій міський голова Івано-Франківська дав доручення створити спеціальну комісію, яка займатиметься цією забудовою. Мешканці двічі перекривали дорогу, намагаючись хоч так звернути увагу на свою проблему. Продовження теми дивіться у наших випусках новин. Жителів Рівного, які, ймовірно, грабували будинки на Прикарпатті, затримали. Як інформують секторі комунікації поліції в області, затриманих з Рівненщини троє. Причетність ще одного чоловіка, уродженця Косівщини, наразі встановлюють. Зараз поліцейські проводять санкціоновані обшуки у помешканнях підозрюваних з метою виявлення та вилучення речових доказів причетності до злочинів та вирішують питання про їх затримання. Нетворкінг – подія, створена з метою об'єднання інтелектуального середовища, відбудеться у Івано-Франківську сьогодні о 20-й. Далі організатор заходу Дмитро Бесенюк. Сьогодні о 20.00 в літнику Старого Пса відбудеться подія під назвою «Нетворкінг». Нетворкінг – це подія, на якій сходяться люди для знайомства, для спілкування, для обміну ідеями і для втілення тих ідей в майбутні проекти. Тобто люди знаходять спільну мету і потім після того знайомства втілюють її в подальшому життя. Подія без правил, без нічого, просто люди сходяться і спілкуються. Умовно, там можуть бути поети, можуть бути художники, можуть бути дизайнери. І хто кого собі знайшов, скажімо так, той з тим і втілив проект життя. Поки це всі новини. У студії працювала Вікторія Ковцун. Наступний випуск з моєю колегою Лідією Середюк дивіться вже о 17:00. На все добре!